Я звертаюся до кожного з вас, хлопці. У нас, опозиційних сил, є чіткий план. Який? Хтось нам каже, що політики, без політики і так далі. Це політика, ви вже вийшли. Який ви протестуєте. Повинна... Тому я звертаюся до кожного. Я звертаюся до кожного з вас. Будь ласка, це провокація, не будьте тут. Це закінчиться кров'ю. І це закінчиться тим, що ми не зможемо довести наші плани. Звільнити країну. Звільнити країну від цього уряду і цього президента. Не покажете, у вас цензура. Вам не стыдно самим, ребята? Я понял.